12-та школа в центрі Покровська на 81-му році свого життя дочекалася оновлення вестибюля. Старий кахель знятий, а стіни обшиваються сіткою. Потім тут буде штукатурка і шпаклівка. Нові стіни пофарбують в один з помірно спокійних пастельних тонів. Захищають будівельну зону від основної школи мокрі ганчірки. Класи зачинені, тому так пил туди не попадає, як на коридори. Але наші технічні працівники готові до цього і задоволені, що нарешті у нас будуть якісь зміни позитивні. Наталія Вікторівна переконана, що до 1 вересня з усіма роботами впораються. Тим більше, що їх не так вже й багато. 2 коридори по сусідству з холом залишаються з кахляними стінами. Правда, вони будуть в одній кольоровій гамі з оновленим вестибюлем. Ремонтувати в кінці літа хол, як завжди, вирішили несподівано, коли виявилося, що в 4 школах вестибюлі аж занадто некрасиві. Почему так поздно начали? Опять-таки было принято решение при объезде школ. Если вы помните, там раньше было много лет, много, я сказала, даже десятилетий, старая еще советская плитка стеклянная, которую там красили, перекрашивали, закрашивали. И было принято решение, что все-таки не совсем эстетически правильно, и поэтому с середины июля начались эти ремонтные работы. Скажите, когда начали ремонт вестибюля? Тиждень тому, вже з тиждень ми працюємо. Далі більше. Марина Голуб стверджує, міська рада виділила гроші на придбання будівельних матеріалів для ремонту холів у 4 школах – 12-й, 3-й, 2-й і 33-й. Правда, скільки начальник міського відділу освіти традиційно не пам'ятає. Общая сумма какая? Все работы? Я вам сейчас точно не скажу. 2 одиноких працівника, які впевнено обіцяють впоратися з сіткою, штукатуркою і фарбуванням, в об'єктив камери потрапляти не хочуть. Як їх знайшли для таких робіт – незрозуміло. Какую организацию представляете? Часто. Название есть? Нет. Нету. Понятно. Вы красноармейские, местные? Да. Как вас с вами наличными рассчитываются, перечисляют? Пока еще никак. Не знаю, как ты А рассчитаешь. сколько за эту работу обещали? Не знаю, мы еще не обговаривали с ним. Марина Голуб, правда, вважає, що ці роботи міський відділ освіти виконує власними силами. Своїми робочими руками замінюватимуть і лінолеум у коридорах 12-ї школи.